У сквері імені В'ячеслава Чорновола у Тернополі Володимир Кулінець розповідає, як познайомився з українським політиком. Каже, це було в 1990 році у Львові. І помічено, коли відбулися вибори до Верховної Ради, з Тернополя Івано-Франківська до Львова, до Чорновола виїхала, приїхала наша делегація. Ми зустрілися і виробляли тактику на першій сесії роботи Верховної Ради. З тих часів у Володимира збереглося лише одне фото, зроблене в 1991 році у Верховній Раді під час проголошення акту незалежності України. Чорновій лот стоїть з краю, біля нього Микола Поровський, це депутат Верховної Ради, тодішній активіст з руху, з Рівного. Я тут, ну і ще академік Павло Кислий, він теж був в Раді Народного Руху. Є фільм про це знятий, як ми заходимо, носимо полотне, це полотне чи синьо-жовте. Але цікаво, як ми його вносили. Кравчук, який тоді вів сесію Верховної Ради, як голова Верховної Ради, сказав, що полотна ще з синьо-жовтим в зал не можна вносити. А Чорновіл вийшов на трибуну і сказав, так це, Леонід Макарович, це полотна ще, що наші хлопці, українці в Москві стояли з ним на барикадах, виступаючи проти ГКЧП, з російськими патріотами разом. А Кравчук каже, ну якщо за це, то носіть. Сьогодні, як і щороку, у день загибелі політика, Володимир Кулінець відвідує музей імені В'ячеслава Чорновола. Його створили у 2003 році у Тернопільському Галицькому коледжі. Сюди Володимир передав спільне фото з Чорноволом. Загалом у музеї близько 1500 експонатів. Є фотографії, посвячення, його гетьманство, карта навчальних закладів, які мають, які є імені Чорновола. Володимир Кулінець згадує останню зустріч із В'ячеславом Чорноволом. Каже, це було за 2 тижні до смерті політика. Ми зустрілися в прийманні глави адміністрації президента Білоблоцького перед кабінетом. Оце була наша остання зустріч. Ми кілька хвилин собі поговорили, добре, задали минуле. От. Він, правда, тоді вже був трохи пригнічений, тому що він не сподівався такої зради від найближчих його соратників. Він був дуже довірливий, і тому багато до нього людей прилипало, які не були нещирі, які з корисних інтересів до нього підходили. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини.